Плечі дороблені. Зараз будемо приміряти. Так. У нас є два плеча і один горжет. Горжет – це ось ця центральна частина. Вона у нас розстібається і відкривається ось таким нехитрим способом. Це варіант не історичний, таких не було в історії. Це вже моя придумка. Також саме кріплення теж не історичне, я таких не бачив в історії. Тут є кнопка і дві таких от лапки, під які заїжджає деталь горжета. І воно ось так фіксується. Потім на плечах є ось такі ремінці, які треба застібати. Як бачите, цю частину обладунку можна вдягнути самому без допомоги товариша або зброєносця. Плечі вдягнули. Так, я вирішив додати ось такий хвостик. Не знаю, можливо, я ще подумаю і якось інтегрую це з нагрудником, щоб це була система, яка могла скріплятися разом. Буде нагрудник. Нагрудник – це означає, що у нас буде захист тільки переду, без спини. Тому я подумав, що буде непогано виглядати те, що хребет у нас додатково захищений цим відростком на спині. Саме кріплення плечей, в принципі, досить історичне. Тобто ось такі отвори і шнурок дійсно були. Да й самі плечі дуже схожі на історичні, які зустрічалися в 15 сторіччі, хоча дійсно прямих аналогів таким плечам теж немає. Хоча сам принцип запозичений саме в середньовіччі. На плечах мандалорською мовою написано «Сім'я більше крові». Бачите, я вже трохи вивчив мандалорську. Сегменти рухаються за допомогою шкіряних ремінців, які у нас всередині. А з цього боку тут не ремінці, а прорізі для закльопок. І тоді ці штуки їздять. Ось. Можна піднімати руку для замаху, для удару. Сюди можна вдягати щит на ліву руку. Тут можна бачити в середньовічному стилі зображення героїв зоряних війн. Да, ось так воно виглядає з зброєю. Це у нас півтораручний меч. Будемо вважати, що приблизно так мали виглядати середньовічні мандалорські воїни. Ось є ось така задня деталька. Вона трошки рухається. Тобто, коли я нахиляюсь, вона з'їжджає, а коли я нахиляю голову вперед, вона піднімається. Це дозволяє не відкривати щілину на спині, коли ви в шоломі нахиляєте голову. Дуже часто, коли у нас обладунок і людина нахиляє голову в шоломі вперед, ззаду відкривається щілина. Це дуже критично для бугуртів, бо самі страшні сильні удари ви отримуєте в спину. Ви їх ніяк не можете контролювати, і саме головне, коли все рухається, тобто ваші супротивники рухаються, ви рухаєтеся. Ніхто не знає, коли ви ось так зробите головою і там відкриється щілина. Тобто випадково можна травмувати людину за рахунок того, що там відкривається. Тому там повинна бути або спеціальна рондель, яка захищає, або щось треба придумати. Я ось пішов таким чином, що у горжета відросток, який трохи рухається. Хоча цей комплект взагалі не для боїв, а просто для косплею. Це вже я так заморочився, щоб все було по феншую зроблено, все було правильно. Хоча цей комплект не буде брати участь у серйозних боях. Мабуть, він взагалі не буде брати участь ні в яких боях, мало ли.
Головна функція ось таких відбійників – це захист від колючого удару. Коли вас б'ють в шию, то ось ці частини просто будуть відводити в сторони колючий удар. Тому що може заїхати під шолом кудись, дуже неприємно. Я відштовхувався від плечей мандалорських воїнів, але, мабуть, воно вийшло не досить далеко від оригіналу. Чому? Тому що, мабуть, через те, що ось ці відбійники змінюють силует, і тому воно виглядає, мабуть, не так впізнавано. Хоча сама форма ось цієї деталі, вона схожа, у нас є центральне ребро, яке розширяється трохи зверху. В серіалі воно доволі пряме. Ну і, в принципі, це підігнано під реальний функціонал обладунку, який вдягається, який захищає і який дозволяє ефективно битися. Тобто вся фішка того, що я роблю, що воно реально живе, воно дозволяє вам робити те, що приблизно робили в середньовіччі воїни, фехтувальщики і так далі. Гарні підігнані плечі дозволяють легко рухатись, бачите, вперед-назад. І ось ці деталі не клинять постійно одна за одну. Тобто, коли на вас обладунок гарно сидить, гарно зроблений, то дозволяє робити необхідні рухи, необхідні для бою. Так, я зрозумів, що я хочу ще додати сюди ронделі. Це такі спеціальні щитки, які захищають від колючих ударів під мишку ось цю. Мабуть, зроблю окреме відео, бо у мене вже матеріал на ці плечі вже в монтажу. Зараз я роблю сценарій, тобто пишу текст, який буду начитувати. Забавна історія з текстом, який треба начитувати. Нещодавно мені на емейл написала людина, яка зробила наступне. Вона взяла весь матеріал з попереднього відео про виготовлення шолому мандалорця. З моїх слів записала весь текст і зробила переклад. Я, звичайно, дуже вражений такою відчайдушною роботою проробленою. Але до того цей хлопець ще й зробив англійський переклад цього всього. Хоча насправді на той же час у мене вже було викладене відео, озвучене англійською. Так, я коли роблю, у мене є людина, яка перекладає на англійську, і потім я це ще начитую. У мене є англомовний канал, де теж викладаються ті самі відео, але з англійською озвучкою, моєю. Я, до речі, англійську не знаю, і те, що я там начитую, я не дуже розумію. Ну, поки що. Таким чином, я сподіваюся вивчити англійську мову. Мені просто прийдеться це зробити. Ось такий забавний момент з текстами і озвучкою. Ось імейл цього хлопця, якщо у когось є робота по перекладу, зв'яжіться з ним, бо він не може, він вже перекладає все, що бачить на англійську мову. Дивіться, він з моїх слів оце все понаписував. Зробив табличку з таймінгами, на якій хвилині це я кажу, і зробив переклад на англійською. Але я вже розказував, як я працюю, коли роблю основний контент. Я прописую собі текст, причому я це роблю у той самий момент, коли монтую сам проєкт, бо мені треба, щоб мої слова збігалися з тим, що у нас в кадрі. І це такий процес, такий він муторний. Прописую я текст приблизно за добу, 1,5-2.
Бо там десь треба пошуткувати, десь треба помучитись, щоб там якісь сходились певні точечки відеоряду і точечки мого тексту. Ну, буває, якщо я кажу, що там щось, а тут я щось відламую, то мені треба, щоб в мене слова в саме цей момент сходилися. Іноді буває так, що третім потоком у мене йде музика, і на музиці є теж певні такі проміжки, які можна якось підкреслити або використати. І виходить, що в мене таких от в голові 3 дорожки, це основний монтаж, основна подія. Те, що я можу сказати, причому я повинен сказати або щось корисне, або щось цікаве, або якось пошуткувати. Там в різних місцях воно по-разному заходить. Такий реальна імпровізація в момент головного монтажу. Мабуть, цьому всьому є якесь научне пояснення, я не знаю, я якось сам вчився. Але зараз я розумію, що ось ці останні відео – це вже той контент, який можна робити, який того вартий. Якщо я буду це робити гарно, то дивитись буде дуже цікаво. Як космодесантник якийсь. Так, ще що в мене? Зараз покажу. Хоба! Здогадались, що це? Мабуть, ви вже бачили. І знаєте, що це таке. Ви ще не бачили саме цей виріб фірми Клямра. Ух ти. Прикол, ще якась штука. А в попередніх не було такого. Ладно. Хоба! Це пояс з пряжкою на тему зоряних війн. Хе. Так, а що всередині? Так, всередині. А всередині Дарт Вейдер. Прикол. Цей пояс я планую розіграти у відео про виготовлення плечей у древньомандалорському стилі. Ось так. Так що не забудьте підписатись на основний канал і подивитися відео, що вийде. Так, а що це взагалі таке? Це перший раз мені попалася така штука. Що у нас тут? Що у нас тут? А, блін! Це ж я замовив теж. Я забувся. Да, я у них ще замовив таку вісюльку. Блін, прикольна вісюлька. Бачите? Це як типа брілок у виді сокири. А я думав, що це щось нове вони кладуть. Забув, що це я додатково замовив у них. Клас, клас, клас. А що це? Якась застіпка чи що? Ні, це вроді не застіпка. Чи застіпка? Ну. Та ні, вроді не застіпка. Блін, ну класні речі роблять, а? Оце рука людини. А ось це пальці гітариста. Дуже багато питань виникає, коли я працюю руками. Ну і в мене, понятне діло, що рука в кадрі з ногтями, то люди не розуміють. Навіщо ж такі нігті? Ось дивіться, оце гітара, яка має нейлонові струни. Вони вважаються класичними для гітари. Металічні струни у нас вважаються якби естрадними. Телефон трохи заважає. Беремо нігті і починаємо шкрябати. Так. Але перед цим треба замінити струни. До речі, це гітара з історією. Колись дуже давно цю гітару мені дав знайомий пограти приблизно пару місяців. Пройшло вже, мабуть, більше 13 років, і ця гітара у мене. І, до речі, з нею сталася дуже прикра подія. Я дав її знайомому, після чого на цю гітару наступили, а кофр обісрали собаки. І, звичайно ж, після такого тому другу я не розказував, що сталося з цією гітарою, а просто мовчки вона у мене живе тут вже багато років. Хоча гітара дуже гарна,
але постраждало. У неї тут от раз, два, три і, мабуть, ще чотири. 4 тріщини. Я, до речі, довго думав, що ця гітара вже все, не буде ні звучати, ні грати. Але вона грає. Тому зараз я поставлю на цю гітару нові струни і ми подивимося, як воно взагалі звучить. У мене із старих запасів залишився ось такий набір. І це, мені здається, ну такий недешевий набір струн нейлонових. І будемо ставити. Старі струни зняли. Так. Як ставляться нейлонові струни? Сюди ми заводимо. Ось так захватили. А потім, бачите, отак петелечка раз. Потім ще пару разів закручуєте і затягуєте. Бачите, вона сама себе притискає і вже нікуди не дінеться. З цієї сторони. І потім робимо те саме. Обкручуємо нитку, тобто струну, щоб коли вона намоталась, вона сама себе затисла. І починаємо накручувати. Всі 6 струн натягнули. Дивимося, що це буде за звук з цієї підубитої трохи гітари. Да. Нейлонові струни, коли ви поставите, їм треба день або два, щоб вони стягнулися. Я тільки що їх підстроїв. Бачите, вже не строїть. Бачите, вже з'їхав стрій. Поправляємо. Ну, ось для цього і потрібні ось ці нігті. Це вважається класичним звуковидобуванням. Всі, хто грають на нейлоні без нігтів, ото справжні рептилоїди. Оце нормальні справи для нейлонових струн. Ну, гітара звучить гарно.
трембіта, Львів. Ні, дуже гарна гітара, навіть при тому, що вона потрощена. Вона дуже гарна, бо буває набагато гірше. Так що я не пожалкував, що поставив сюди нові струни гарні. Можливо, щось навіть запишу для нового відео. А може і ні, бо записувати трек це насправді десь день-два роботи. І треба, щоб зірки зійшлися, бо я не професійний музикант. І коли із себе видавлюєш, аби видавити, то, коротше, воно не дуже виходить гарне. А іноді буває, що під настрій воно гарно якось лягає і можна зробити такий прикольний, як у мене взагалі звучить все, моя музика, приблизно як якась відьмацька таверна, приблизно те, що має грати в кабаку, куди приходить Геральт з якоїсь своєї пригоди. Цікавий факт про горжет. Замовник його мені не замовив. Але я вирішив, що з ним буде реально краще, і я хочу, щоб з цими плечами був горжет, тому мене не колише, чи заплатить він, чи не заплатить, але у нього буде гарний горжет. Де й взагалі треба робити свою роботу таким чином, що коли дружина замовника каже або я, або твої доспіхи, то я отримував просто новий заказ. Пока.